Пачакайце, калі ласка. Итак, что у нас? Гуку нема, я забыўся зусім, што. Трэба ж гук уключыць. Сюды давай. Ось так. Падаецца, мне будзе налепшым чынам рабіць. Усё працуе. Так, зараз мы пракантралюем гэта яшчэ і на сваім канале, каб трансляцыя пайшла разам з гукам. А вось і трансляцыя, на жаль, не на галоўнай старонцы. Супер. І моя учарашняя перабора, якую я зрабіў, каб затрымка на стрымы была мінімальная, яна спрацавала, хіба што, бо все працуе так, як належыць. Карацей, належным чынам. Ну што ж, даражэнькія, прывітанне ўсім, дзякую вам вялікі, што далучыліся да стрыму, і глядзіце гэта ў запісы. Сёння мы трошкі паінвестыгуем, што ж гэта такое за аперацыя Оверлорд. Нейкая там гістарычная падзея, аднакарыстальніцкая гісторыя і нагароды. Карацей, дакладна так. Твораць і звычайна, конечно. Боже, мы ўжо ў гульні 11 год. Конечно, будем подвышенную складанасць браць. Ну-ка, поехали. Калі будзеце глядзець у запісы, абавязкова зазірніце ў суполку канала, а па-другое, абавязкова знайдзеце ролик по Ghost of Tsushima. Калі вам падабаецца RPG гульні, паглядзіце, напішыце каментар, ці ўсё адпавядае вашым чаканням і гэтак далей. Не ведаю нямецкую настолькі, каб перакладаць. Ой, чакайце. Пакуль так паглядзім. Scheiße, Alarm! Войскі саюзнікаў атакавалі у цемраве туману. Дэсантыйныя караблі. Танкі, гэта Шерман. І ўсё? Толькі і ўсё? О, не, ну хлопцы. Дзякуй, што гэты дзень настаў, але ён, ведаеце, сабе такі. Ой. Так, што тут трэба рабіць? Ехаць у атаку, вось што. Дзе ў сраку табе, на. І не паўсюль. Штосьці я не бачу ніводнай. А што тут рабіць? Чакай. Это міннае поле. Так, я правильно разумею? Правильно. Иди ў сраку. Што тут па мне? Не, тут я лічыў чамусьці, што гэтая міна... О, приехали. А чаму на 4? У меня ніколі на 4 не было гэтага рэмкі. Заўсёды 5. Так, чакай, нам усё ж таки трэба страляць па бункерах. У яго такая самая галная, як у танка. Каб вас усіх. І ў сраку. Шмаляюць іны. На. Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він. А у їх арта єсть, ну. Слухай, як я не його тут. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Я не розумію, слухайте, мені тут життя не дають, арта зводиться по мені, все. Шукаємо координати. О, одна за одною, глядиш ти. Ну, ведається, такое собі. А можна я постріляю хоча б трошки? О, тут у окенця. Сподіваюся, цей Шерман знає, куди стріляє. Та йди ти у сраку, божихна. Ти отшепишся від мене чи ні? Кратей тут головная мета отрымливается попросту «Иди нахуй». Сподіваюся, цей Шерман Заебал ты траплять у меня. Ой, блядь, это пиздец. Что это такое? Кто мне растлумачит, что это за говно такое? Капец, граница. А я трапил, чему хп не отнялося? Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він. А лишь, бля, дурный режим. Да не лжешь. А далее что? Бункеры знищили, а далее что? Чудова робота. Ми не зможемо влучити в бункери і на другій лінії. Відступаємо на безпечну відстань. Втечі на березі. А куда отступить на беспечную? А, во, минотральщик поехал. Да что ты кажешь? Тут еще чекать треба. Слухайте. Почекайте. Мне покуль музыка перешкоджає, я лепей її змовкну. Так, поехали далее. Коль без музыки покатаем, то 11 тысяч урона. Коли я не помиляюсь, то я шкоду нанес, ну раза два. Попереду танки. Гармати до бою. Ті нахуй. Причепився, що тобі треба. Ха-ха! Схоже, у противника здали нерви. Вони покидали зенітки і втекли, почувши гуркіт наших танків. Але адекватно не мог нанести 11 тысяч урону. Вони хочуть знищити. Блять, попадать будешь чи ні? Зенітки якнайшвидше. Артур Батькович, ты будешь стрелять чи ні? О. І он яшчэ й трапляў мяне, паглядзіш ты. Что? Ну окей. Потрібно вжити заходів. Угу, знайомий такий ГТ. Як у вольній докладно, як у звичайному рандомі. Я пам'ятаю, коли я так прикалувався і на Пантері другой. У той самий, у такой самій позиції, то бок. Тепер я можу коригувати вогонь вінкометром димовими сигналами на землі. Кою танку, ваш виход. Кратей, то саме на Пантері другой робив. Це дуже міцна ціль для наших гармат. Означені димовим сигналом.
Хотя и так само, каля 30 снарядов я так выпустил, ни разу не трапил. Потому что неведомо чему. Все набои летели. Что, завершено? Знищили машину, а что? Знову? Спочатку? Что это было такое? О, секретей не ведаю чому, але я готова пропустить, добре. Хлопці, не висовуйтесь і дійте швидко. Фокус на бункер. Що ти кажеш? Можеш чистити шлях для наших війн. Зараза! Ми залишились без командира! Тепер ми самі! Всім увага! Тут усюди міни! Так а як от його тут ховатися? Тут нема де ховатися. О, він не пробиває. Я танкую, глядите, глядите, хлопці. Полову снаряду затанкував. Я шитро, блядь. Бункери знищили наш мінний тральщик! Увага! Працює артилерія. Бачу танки, що стріляють у бік скель. Ми О, підтримуємо круто. їх вогнем. Бункери тільки по мені кидаються, я так розумію, так? Як і він. А иди ты в сраку. Ой, надо звестися не дають. Что это такое? Наосліп не стріляти. Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він. Поганих моїх поплечників, по їх так само. Сподіваюся, цей Шерман знає, куди стріляє. Ну, эту шкоду, яку наносить некоторые там корабли, ці хто это робить. И оно записывает мне на этот, на залик. Слухайте, видите, такая моральная подтримка от гульни, как ты не зловался, что у тебя так мало урона, мало шкоды наносишь, что-то подобное. А типу, Шерман змінив Поїхали ціль. туди. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він. о, нам сюди треба. Кстати, треба тупо наводиться на... Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він. Куди наводжуся, туди лети і кидають, кстати. Може прокласти прохід. Шерман припинив Хілка вогонь. єсть? Чудова робота. Ми не Чому нема зможемо хілки? бункери на другій лінії. Відступаємо Ось на зараз, безпечну пакуль я відстань. чекаю гэтага Удачі на тральщика, березі. то чаму нельга адраматаваць трошки машину? Калі ўжо так, чаму нельга зрабіць? Зусім ужо па аркаднаму. Шлях відкрито! Нарешті! Шлях адкрыты. Так, так, Дуже так. плотний зенітний вогонь. Не можемо коригувати вогонь лінкора при цій ситуації. Перше мусите знищити зенітки коло бункеру. Як скажете, хлопці, як скажете. Попереду танки! Все? Что за обстриг это был? Куди ти подимаєшся? Зенітки не Ти дали гляди на його, як висовується одразу, а? Ха-ха! Схоже, у противника здали нерви! Вони покинули зенітки і втекли, почувши гуркіт наших танків! Клятий бункер! Потрібно А що йому нічого критануть не можу, ні двигуна, швидше! ні що? Ну, в этот раз мы беспечно отгуляли.
Давай, бачиш, наводжуся. І ти шмаляй там з корабля з этого. Ух, у меня вежа крепкая, моцная. О, не моцная. Знайшов, куди целить. Спускаюся до Лу. Тепер я можу коригувати вогонь лінкора по вашим димовими сигналами на землі. Коївтанку, Да. ваш виход. О, глядишь ты. От ти дим маєш. Вижу ціль. Передаю координати. Та йди ти в лінкора. сраку. О, нам треба туди піднятися, там де флажок, так. Хто там подох? О, штух. Ёб твою мать, сколько ты взялся? Где ты там стоишь? Тебя тут не бачно, слухай? Ой, Роскіт, ой, Роскіт, ой, Роскіт. Два, один, хлоп. Слухай. Блять, якою ліжбу тут натискати? Чому 5? Сука, чому аптека переплатана разом з ремкою? На що гэта говно робить? Наші танки прорвалися нагору. Потрібно скористатися моментом. Надішліть підкріплення в зону їхньої висадки. Паскудство. 4 ремка, 5 гэта, блять, аптека зараз. Чому? Мне наоборот усе. Гей, Шермане, прокинься! Дун-дун-дун. Ось у такі моменти я чомусь смуткую. Я дивіться, воно не так цікаво вже виглядає. Куди ти полетіла? Прорив. Продовжуйте наступ. Витісняйте їх від берега. Трам-трам-трам-трам. Не забувай про димовий сигнал! Говорить капітан Мерфі. Висадились на пляжі, але попали під обстріл. Прошу підтримки, самі прорвати пляж не можемо. Сука, де ти знайшов броню там? Міцний горішок! Познач його димами і наводь вогонь лінкора! М, Ми закріпилися на березі. Посилюйте 97. атаку. Ловіть момент. Я что, его в одно лицо буду разбирать и что? Алера вас бери, божах, ну хто видумляв грати ось так? Наші танки прорвалися нагору. Потрібно скористатися моментом. Надішліть підкріплення. Ну это ж не цікаво уже. Дим на цілі. Передаю точну позицію лінкору. Бункер Нарешті. Шокі, дорога відкрита. Погнали, погнали. О, дивіться, наші на горі роблять з них котлету. Треба долучитися. Куди? А чому я сюди не можу? Загородження для подальшого просування. Тому що, блядь, дурні питання задаю. Бонжур, месьє. Говорить капітан Дюа. Ми висадилися в квадраті H1, але потрапили під щільний вогонь супротивника. Терміново потрібна допомога. Трапляй, паскуд, ти бляха-муха. З обох боків! Усім, чим є! Допоможи французу на пляжі, а ми з капітаном Мерфі затримаємо їх тут! Прекрасний план. Дамо їм перцю. Конечно, дамо. Чому ні? Так, по-перше, сьому. Означає цілі димами для нашого лінкора! Вижу дим. Похоже, Сюди нашим давай, воїнам глупі. на землі треба помогти. 3, 2, 1.
Мінус 2. Чудово. Починайте просування до противника. И он подобный, ведаете на кого? На тушку, якая отводит тебе от гнезда. Стрелю и бежит, стрелю и бежит. Наступний раз я б атакував на одному з цих бомбардувальників. Люблю небо. Краще залишайся на землі, капітан. Эй. Буде безпечніше. О, ніхто зайшов на стрим. Хіба що. Привітання тому, хто прийшов. Що робиться? Що не так? Час розслаблятися. Попереду лінія фронту. Ой, бля, только не кажется, что это сервак, и он Повідомте про ситуацію губляє на одбій. сувязь. Шерман, ми не можемо тут стоять весь день. Поїхали швидше. Так, чекайте. Використовуй Хвилиночку. сигнал. Что з інтернетом уже? О, хіба що з'явилося. Це дуже міцна ціль для наших гармат. Познач її димовим сигналом. Усе на місці. Добре. Ми знову гульні. Шермане, час не чекає. Поїхали. Ні, ну як ти не трапляєш, ну? Прийнято. Ти Надсилаємо поскуть. підтримку до Так. вас. Недалеко. Так, недалеко гэта бункер. Лепей його прибрати. Ти дим маєш. Вижу ціль. Передаю 4, координати 3, лінкору. 2. Мінус 1, добре. Не. Шлях вільний! Нарешті ми зможемо приєднатися до бою. Хай живе на Франс! Тепер разом з капітаном Дюбуа ми маємо достатньо сил, щоб розібратися з тим бункером на горі. Прекрасно. Пора надавати їм по шиї. Так, Калера тебе берет, ты траплять будешь чи ні? Загородження для подальшого просування. О, бля. Гульня во всій своїй постаті. Хлопці, нова група противників. В атаку. За найкращі виноградники на землі. За на Франс! А я що сказав? Что за огучка у француза? Кстати, навіть не трапляє тут. Навіть у этом гробаном спецрежимі оно не хоче траплять. І союзники так само подпушивают. Сука. Зыди. А ты допомагать будешь цене? Не, конечно нет. Чему там он, что он мой поплечник? Не просто ж так все. Який геймплей марудний, як тебе. Як гэта не цікаво. Вось той, хто видумляў гэта. Хіба што ён спаў. Де твої димові сигнали? Твій брат служить на Калі гуляў гэта, ён такі, вау, які цікавы геймплей, гэта ўсё пуценька адбываецца. Насамрэч, марудзіла рэдкасная. Ёсць. Дзе ён там стаіць? Недзе там? А, на тым баку. Танкові групи. За узгорком. Повітряна підтримка на підльоті. Давай, хутчэй, давай, ось так. Передаю координати лінкору для удару. Максиму на бій! Ми на крок вище до Ваншот. моєї батьківщини! І гэты бежыць, слухайце. То я за ПТХ ганяўся хвіліну таму, то ўжо за гэтым трэба бегаць. Координати отримано. Лінкори А що тут за на 8 уже з'явилося? Дим на цілі. Передаю точну позицію лінкору. Погляньте на це, хлопці! Королівські ВПС заходять на атаку! Чудове видовище! Вищий пілотаж! Ого! З такою 10 тисяч ГБ, йолпала. без зупину. А, ён далёка.
А я шотник или что? Саперні групи Лунар Іван. Вітаю тебе, вітаю. Дякую, що зайшов. Що десь його тому але не здавалося, що я не далі білоруську мову. Так, слухай, білоруська мова була, я навіть звертався у сервісну підтримку європейських гэтых сервакоў. Сапраўды, беларуская мова была, але толькі на СНД. Яе не было на еўрасерваках і не збіраюцца дадаваць паскуды такія, уяўляеш сабе? Я вельмі намагаўся, пісаў, ну, слухай, было брыдка нават, бо тая кабета, бо там была дзеўчына некая, якая мне адпавядала на мае пытанні, яна казала, што ну, тыпу не мае, і мы не збіраемся яе ўводзіць. Так я і кажу, што на СНД серверах яна ёсць. Вось, і ў сваім фінальным адказе яна карацей сказала, што мова ў нас не беларуская, а некая там Халера, яна там дадала столькі літар, што, ну, мяне гэта нават абразіла. Што яна нават скопіпасціць не магла назву мовы. Гэта было, слухай, такое сабе, ведаеш? Вось, таму так, на еўрасерверах беларускай мовы няма, нягледзячы на тое, што на СНД гэтая мова ёсць. Я шотны, у меня імунітэт, ніхто мяне не праб'е. Використовуй димовий Вось, карацей, вось такая справа з гэтай мовай роднай нашай, калі разумееш. Вось, і, ну, я вырашыў пасля гэтага, што хіба што трэба ствараць канал, самому размаўляць, тым самым неяк пасадзейнічаць. Галоўнае, каб аўдыторыя набралася, таму што калі будзе аўдыторыя, таму будзе такім чынам нейкая вага. пляж зачищений. Надсилаємо основні сили. Майстерна робота. Каб мы маглі аб'яднацца і зрабіць усё, што мы можам. Ну, маецца на ўвазе. Чакай. Дзе тут налады? Бо, падаецца, мне затрымка стала значна большая. Будь-яку ціну. Ай, карацей, ладно. Паехалі далей. Ну, сапраўды, вось, як ты разумееш, калі глядзеў, як гэта, апісанне каналу, я там напісаў, што я ўжо даволі даўно жыву ў Польшчы, і сапраўды, гэта не дзіўна. Гэта так, як ёсць. Тут няма чаму здзіўляцца. Вось, таму што так яны жывуць усе. Яны размаўляюць аб нейкіх такіх каштоўнасцях, але не збіраюцца гэтыя каштоўнасці адстойваць за іншых. Бо к нам трэба беларусам самім гэта ўсё рабіць. Аб'ядноўвацца, прапіхваць і гэтак далей. Приближається нова група противнику. Сокотіться. Займаємо позицію, хлопці. Не забуваємо про лінкор. Його пушки нам здорово поможуть. Кап цябе, слухай, другі шот, другі это крыт. Та ты заебаў. Будзе час, на це напишу ім таксама. Дзякую, канешне. Колькасць звяртанняў да іх гэта можа таксама дапамагчы. Вегетараніці як? Фунтовий чизбургер в Парижі. Чизбургер? Ми не їмо на Францбургері, Мерфі. Ми віддаємо перевагу сендвічам з багету, з вишуканим сиром і м'ясною нарізкою. Правильно поставлений димовий сигнал приносить удачу і вогняний дощ на голову ворога. Вижу дим. Похоже, нашим легіням на землі треба помогти. Алера, На вас боєкомплект. порушення і майстрільна волна противника. Вони пруть з усіх боків. Готуйтеся. Займаємо кругову оборону, хлопці! Противник не поступиться жодним дюймом землі просто так. Але і ми звідси вже не підемо. Ех. Так, я з тобою згоден, треба все самим.
Так і ёсць, так і ёсць. Треба неяк аб'ядноўвацца, трэба неяк прапіхваць. Слухай, я яшчэ падпісаны на канал Вікінга, Ukrainian Viking, хіба так. Ён мае звязак з распрацоўшчыкамі, якія знаходзяцца ва ўкраіне. Вось, і такім чынам ён там уплываць можа, ну але так, у яго трошкі марудна атрымліваецца. Дык яны, аб'яднаўчыся, нават уводзяць украінскую ветку. Пакуль яна ў канцэпце, пакуль яна разглядаецца, але ўсё ж такі яна неяк там абмяркоўваецца ўжо на іх узроўні. Да халера цябе. Не висовуйтесь і дійте швидко. Фокус на бункерах. Ми мусимо розчистити шлях для наших військ. Зараза! Ми залишились без командира! Тепер ми самі! Всім увага! Тут усюди міни! Вони розстріляють нас одного за одним. Швидше до скель. Це самогубство стояти тут на цьому пляжі. Ми як муха на долоні. Тун-дун-дун. Ну, не трапляй. Трясся, міни! А ти, до речі, гуляєш? Бо ти написав десь год тому. От. Трясся! Бункери знищили наш мінний тральщик! А йопта, наліво зновку. Танки застрягли на пляжі. Флот, потрібна вогнева підтримка. Говорить командир есмінця Франкфурт. Ніяк ні. Не можемо підтримати вогнем. Видимість занизька. Не бачимо ні скель, ні бункерів. Тільки наші танки на пляжі. Бачу танки, що стріляють у бік скель. Ми підтримуємо їх вогнем у тому ж напрямку. Шерман змінив ціль. Добре, мінус Стріляє в один. тому ж напрямку, як і він. Сподіваюся, цей Шерман знає, куди стріляє. Дякую Богу, не трапив. Глянь, вот, Євротрак. Розумію. Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він. Сподіваюся, цей Шерман знає, куди стріляє. Доповідайте про ситуацію. Блять, як я натрапляю все ж таки. Бункери знищено! Тепер мінний тральщик може прокласти прохід! Гуляю, сквад подобається. А, то бок ФПС. Ти гуляєш у шутери. На другій лінії. Відступаємо на безпечну відстань. Удачі на березі. І це не зовсім моє. Особливо командне, бо я апошній раз гуляв у... Слухай, у який? У ЦС 1.6. Холера була. А, може годов 20 тому. Шум. Не, ну трохи менее за 20 годов тому. Посуваємось! Але все равно вельми давно. Дуже плотний зенітний вогонь. Не можемо коригувати вогонь лінкора при цій ситуації. Перше мусите А, знищити почекай, зенітний яшчэ было гэта сеткавая Battlefield, але я не помню частку. Там 30, 102 была. Гармати до бою! Вось у гэтым мы нармалёва так з маім сябрам гулялі па лакалцы яшчэ. Калі інтэрнэту не было нармалёвага, як ты разумееш. Вось, і быў толькі dial-up. Таму мы куплялі, рабілі карацей лакалку. Лан кабелямі па хаце вялі і ставілі ў адной хаце 2 кампутары. І такім чынам гулялі з ім. Ну, карацей, у Battlefield гулялі мы больш, чым у CS-ку. Потрібно його негайно знищити! Ми маємо придушити! Але ўсё роўна, FPS мне не пайшлі, таму што патрэбна была рэакцыя вельмі
хутка, ну і карацей кажучы, гэта не зусім моя гульня. Уповільнення Трапляй. Ехо 5. Потрібно вжити заходів. Засейвіцца, у мяне ўсяго 3 жыцця, а тут я нават не дажыў да гэтай, да выканання задачы хаця б адной. Яшчэ трохі не разумею, што тут усё ж таки патрабуецца ад мяне. Чакай. Галоўна, не прабей мяне. Не забувай про димовий сигнал. Не-не-не, на што ты сюды едзеш, добра. А ты на што сюды едзеш? Чаму на мяне? Це дуже міцна ціль. Не так даўно, калі пук стаў бясплатным, то я яго скачаў, паспрабаваў трошки пагуляць і не пайшло зусім, то бок я быў вельмі незадаволены сваёй гульнёй, калі тут у танках яшчэ хоць што-небудзь мне ўдаецца пастраляць і зрабіць, не заўсёды, але як кажуць, раз на год і палка страляе, так і ў мяне ў гэтых танках. Вось, то у пубзе увогуле я толькі галаву падымаю, мяне знімаюць адусюль. Не забувай про димовий сигнал. От ти дим маєш. Ай, халера з імі. Даю координати лінкору. Правда, это больш про тактыку взаимодзеяння, гэта адрозніваецца ад звычайных ФПС. Нешта падобнае, калі не памыляюся, нават Wargaming рабіў. Штосьці такое тактычнае, тактычна-шутарнае. Як яно называлася? Калібр. Так? Ці склад это зусім іншае. І там няма, напрыклад, тых жа медыкаў, цяжкіх штурмавікоў і так далей. Я бачу, калі што ў Стиме яе. Так, ой, Лера, тебя бяры. Трэба штука зняць перш. Це дуже міцна ціль для наших гармат. Познач їх димовим сигналом. Что? І круціцца, слухайце. Гэты штучны інтэлект, які зрабілі, ён такі ўжо стаў больш падобны на гульцоў. Памятаю, там гадоў 5-6 таму. Все ж таки гэта была такая драўніна. Говорить капітан Мерфі. Вельмі слаба падобная на інтэлект. Прошу підтримки, самі прорвати пляж не можемо. Наступний бункер міцний горішок. Познач його димами і наводь вогонь лінкора. Дорога відкрита. Погнали, погнали. Ніколі не гуляў толькі глядзі, але мне падабаецца Battle Royale. Канцэпцыя сама была увогуле ўведзена Розчистити загородження суперская. подальшого просування. То бок і ж там і перахапілі потым з PUBG і як яго, Fortnite і гэтак далей, то бок. Ну, канцэпцыя крутая Battle Royale. Терміново потрібна допомога. Калі яно з'явілася, то я памятаю, што я нават быў падпісаны на такога нармалёвага стрымера Жи французу на пляжі, а ми расійскага Макатау, їх тут. калі не памыляюся, але ён стрыміў большай часткай індывідуальную гульню і меншай часткай кібергульню. Ну, то бок там трансляцыя гэтых кубкаў, турніраў, у якіх ён удзельнічаў. О, разварочвайся, цікай. Я б зараз не відмовився би від кружки кави. А краще кружку англійського чаю. Але кава теж згодиться. Так.
бійням на землі треба помогти. Давай, знищай, добре. Шкода, гэта нешта паміж Battlefield, Нарешті ми армай, зможемо приєднатися до бою. але для Жедаром. О, как крацей я і в арму не гуляв. Дюба, ми маємо достатньо сил, щоб розібратися з тим бункером на горі. На жаль, не мой жанр гульню. Погуля. Ударні групи Ні арма, загородження для подальшого просування. ні то і ні інше. Готуйтеся, хлопці! Нова група противників! В атаку! За найкращі виноградники на землі! З гэтым разам лепш атрымліваецца яго шкодзіць. Мінулым разам ён мяне нармалёва так праціснуў. Будзеш яго стрэліць ці не? Означай цілі мами для нас. Не, ну... Сука, трапіў. Луї Дюбуа. Дзякуй, што дапамог, як кажуць. Закінчуються резерви. А, зауважу. Танк, командире. Прийнято. Спрямовую резерви на східний фланг. Ух, полетіло як добре. Дун-дун-дун-дун-дун. Вижу димовий сигнал. Передаю координати на лінкор. Мерсі, Ламі. Ми на крок ближче до визволення моєї батьківщини. Ей, Дюбуа, як думаєш, твій танк зможе перегнати мій? Капітане Мерфі, тут не змагання. Ми звільняємо мою батьківщину. І що за дурне запитання? У мене важкий танк. Як він може бути швидшим? Так, скуль тут зайсти на їх? Погляньте на це, хлопці! Королівські ВПС заходять на атаку! Чудове видовище! Вищий пілотаж! Давай, семерку. Ну давай, давай. Ай, давай ближей. Дим на цілі. Передаю точну позицію лінкору. Координати отримано. Лінкори готуються до удару. Вижу дим. Передаю координати лінкору для удару. Так, мінус один есть. Маніфік! Берегові гармати замовкли. Тепер лінкор може підійти ближче і змінити правила гри. Зараз помилуємося фейерверком. Треба тих хлопців ніяк зняти. Танкові групи займіть оборону. Повітряна підтримка на підльоті. Дюбуа, а це правда, що у французьких танках замість важелів стоять багети? Капітан Мерфі, мені цікаво, наскільки серйозно ви ставитеся до війни. Та так само серйозно, як і ви. Просто з посмішкою на пиці. Куди ён бяжыць ад мяне заўсёды? Што гэта такое? Пляж зачищений. Надсилаємо основні сили. Майстерна робота. Так, ми зробили це. Короткий привал і рушаємо далі громить противника. Осторожно! Вижу велику купу противнику, котрі йдуть на вас. Вони відправили на нас все, що мають. Приготуйтеся до оборони. Чекайте, тут буде нехто йсти. Ага. Ага. За будь-яку ціну.
Тільки трапило пошкодить. Буду трохи пізніше про твій прикладно. Доброго дня. Дякую велике, що ж завітав. Приходь, конечно, ще буду радий. Осторожно! Приближається нова група противнику. Откуль? Займаємо позицію, хлопці. Не забуваємо про лінкор. Його пушки нам здорово поможуть. Знову Кватуль. Став димовий сигнал. І дай лінкору доробить роботу. Занадто. Ти погляди на його, га? Ой-ой-ой, тут наближається до мене хлопець один. Ей, Дюбуа, а є якась французька пісня, щоб підняти бойовий дух? Я співаю собі Максельєза. Вона підходить для битви. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Хоч трохи різні Паскуда, слова. ти погляди на його. Ніколи не читав переклад. Ти дю сраку, а? Вижу димовий сигнал. Передаю координати на Стой на місці. А як ти це робиш? Чому ти мене пробиваєш? Осторожно! На вас пре послідня і майсильна волна противника. Ой, дякую. Вони пруть з усіх боків, готуйтеся. Займаємо кругову оборону, хлопці! Противник не поступиться жодним дюймом землі просто так. Але і ми звідси вже не підемо. По центру і справа. Треба отсюль гулять снег. Не час розслаблятися. Попереду лінія фронту. Резервні підрозділи приготуватися до розгортання. Так. Що ти на мене позираєш? Кол тебе достатково шмат. Ворогу. Так що гляди на їх, а не на мене. Димовими сигналами. Нехай лінкор прискорить Слухай, слухай, ти Артур. Коноплянка, це хто ти? Іди отсюда. Прийнято. Утримуйте позицію за будь-яку ціну. Добре, -1. Ти. Ой, не розумію. О, Вожик! Я думки не гуляв. Вітаю, Вожик. Дякую, що і ти завітав. Не чекав, що така особа, як ти, може зайти на стрім. І я ввогуле не розумію, чому 0 з 2? Що це за говно діється? Давайте, звичайно, поспробуємо. Бона праця. Добре у тебе праця, слухай. Увага, хлопці! Не висовуйтесь і дійте швидко. Фокус на бункерах. Ми мусимо розчистити шлях для наших військ. Зараза! Ми залишились без командира! Тепер ми самі! Всім увага! Тут усюди міни! Вони розстріляють нас одного за одним. Швидше до скель. Це самогубство стояти тут на цьому пляжі. Ми як муха на долоні. Біля скель ми Слухай, Вожик, я хотел запытать, видишь, что у тебя, у тебя выдатно отрымливается огурчка, ты працуешь аккурат таки у этой сферы, ці як? Бункери знищили наш мінний тральщик! Недзе там у меди, ці щось подобне. Увага! Працює артилерія противника. Танки бачу танки, що стріляють у бік скель. Ми підтримуємо їх вогнем у тому ж напрямку. Шерман Ай-яй-яй-яй. стріляємо в тому ж напрямку, як і він. Шерман змінив цілі. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він.
мати гучую круту навчусь. А, ніщо собі. А я ўсё жыццё лічыў, што для гэтага трэба мець нейкія, ну не тое, каб нарадзіцца прыгожым, ведаеш, як у фільме. А, ну і як бы гэта мовіць, ну ўсё ж такі нейкія генетычныя такія асаблівасці павінны быць у чалавека, каб яго было прыемна слухаць. Не стріляти. Шукаємо точні координати. Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він. Просто практика і ўсё. Слухай, ну спадзяюся, што так, таму што вельмі хацелася б, каб у мяне таксама слухалі. Ну тебе, бляха, ролик з гэтым бадзягі. Я разорвался просто. Просто охрененно одрымалася. Бункери знищено. Тепер мінний тральчик може прокласти прохід. Все ж починать самі на даніці. Треба працювати за суду. Гэта докладно. Без практики ніякої якості не атрымаецца. Удачі на березі. Так, давно зрабілі. Я його не бачу, калі што. Я, ведаеш, усё больш гляджу фільмы не такія, як бы мовіць, сэнсоўныя нейкія, так, а пра жыццё-быццё. Ну, драму нейкаць, нешта падобнае. Вось гэта гляджу. А такія камедыі, яны паўз мяне праходзяць. Абавязкова пагляджу. Вось. Але гэтая рэклама, карацей, ну, трэйлер, просто парваў. Асабліва, калі там яны грыбоў наеліся, і замест сабакі там уже быў носок з вачыма. Я под стол полез. Просто было. Зенітки не дадуть коригувати вогонь. Ха-ха! Схоже, у противника здали нерви. Вони покинули зенітки і втекли, почувши гуркіт наших танків. Такий фільм на один раз для... Клятий бункер! для спінного. Ми маємо придушити зенітки якнайшвидше. А мені в чомусь з трейлера падалося, што ён такі ведаеш, як старыя фільмы былі, типу Бетховена, вось нешта такое. Нейкі рэжым, слухай, не ведаю, як табе цікава, не цікава за гэтым глядзець, я ўжо трэці раз спрабую яго неяк прайсці, бо не зусім разумею канцовай мэты нейкай. Вось, і як для мяне, то занадта смутна. Бо заўсёды вось так з батамі, калі ваюеш, ўжо чытаеш іх наперад, і атрымліваецца такое сабе, не зусім цікавасць. Вось, і за гэта рэжым як рэжым, слухай, калі не ўдасца і ў гэты раз атрымаць гэтыя нагароды, там, калі бачыў фінальныя гэтыя фінальны экран, які паказвае, што ты там дасягнуў на гэтым баі, то там ёсць дзве нейкія задачы, якія трэба выканаць. Яны адзначаны залатым такім вянком. Вось, калі зноўку ніводных з іх не атрымаецца Використовуй димовий сигнал. атрымаць, Відправить координати на то лінкор. такім чынам я нават не ведаю, што тут можна і рабіць. Пайду просто ў рандом пагуляю. Шермане, час не чекає. Поїхали. Ми закріпилися на базі. Посильте атаку. Ловіть момент. Позначай цілі димами для нашого лінкора. Це буває приємно. Ну, як ти кажеш, для спінного ганглія, так. Гэта факт. То і фільм можна паглядзець трэшовы і вось у такіх баях ботаў пастраляць. Не забувай про димовий сигнал. Вижу дим. Передаю координати лінкору для удару.
Крутится на месте, что ты крутишься? Нарешті, можна далі їхати. Говорить капітан Мерфі. Висадились на пляжі, але попали під обстріл. Прошу підтримки, самі прорвати пляж не можемо. Наступний бункер міцний горішок. Познач його димами і наводь вогонь лінкор. Бункер шмаття, дорога відкрита. Погнали, погнали! О, дивіться, наші на горі роблять з них котлету. Треба долучитися. Інженерні групи розчистити загородження для подальшого просування. Ой, зараз буде тяжко його вицелювати. Бонжур, месьє. Говорить капітан Дюбуа. Ми висадилися в квадраті H1, але потрапили під щільний вогонь супротивника. Терміново потрібна допомога. Наступний бункер добре захищений. Потрібно атакувати його з обох боків. Усім чим є. Допоможи французу на пляжі, а ми з капітаном Мерфі затримаємо їх тут. Прекрасний план. Дамо їм перцю. Вижу димовий сигнал. Передаю координати на лінкор. Мехсімо навій. Ми на крок ближче до визволення моєї батьківщини. Наступний раз я б атакував на одному з цих бомбардувальників. Люблю небо. Краще залишайся на землі, капітане Мерфі. Так буде безпечніше. Для всіх нас. Так, коли я добре розумію, у нас є обмежований час. Зосталося ось у правому верхньому куті 21:50. Гэта означае, што калі за гэты час мы не выканаем нейкія задачы, то я нічога і не атрымаю, так? Вижу дим. Походу, нашим легіням на землі треба помогти. Шлях вільний! Нарешті ми зможемо приєднатися до бою. Але як це здобуває досягнення, я нешта зусім не розумію. Ми маємо достатньо сил, щоб Ніяких розібратися з задач не висить. Прекрасно. Пора надавати їм по шиї. Інженерні групи розчистити загородження для подальшого просування. Готуйтеся, хлопці. Нова група противників. В атаку. За найкращі виноградники на землі. За Нафганс! А як що сказав? 3, 2, 1. Вижу дим. Передаю координати лінкору для удару. Так, что ты меня стреляешь? Ладно, пойду далей, поспіху. Дякую, великий вожик, дякую. Конечно, заходь, коли буде час. Підняти бойовий дух. Я співаю собі Марсельєза. Вона підходить для битви і в неї надихаючі, хоч і трохи різкі слова. Серйозно? Ніколи не читав переклад. Дим у цілі. Передаю точну позицію лінкору. Плацдарм Ехо 5 захоплено. 290, курва. Забезпечити повну вогневу підтримку. Зенітки розбито. Спускаюся долу. Тепер маємо дати ліпший вогонь нашого лінкора. О, добре, уже есть восьмерка. Наступна ціль берегова протикорабельна гармата. Якщо виведемо її з ладу, наш лінкор зможе зайняти позицію та вести вогонь з усіх гармат. Здається, зенітки замовкли. Всі хлопці розбігаються швидше за зайців, коли ми наступаємо. Це ще... Погляньте на це, хлопці! Королівські ВПС заходять на атаку! Чудове видовище! Вищий пілотаж! Ого! З такою вогневою підтримкою ми зможемо перти в бій без зупину. Вижу димовий сигнал. Передаю координати на лінкор. Давай. Координати отримано. Лінкори готуються до удару. Маніфік! Берегові гармати замовкли. Тепер лінкор може підійти ближче і змінити правила гри. Зараз помилуємося феєрверком.
Так, дев'ятка з'явилася, добре. Ай-яй-яй-яй-яй. Дюбуа, а це правда, що у французьких танках замість важелів стоять багети? Капітан Мерфі, мені цікаво, наскільки серйозно ви ставитеся до війни. Та так само серйозно, як і ви. Просто з посмішкою на пиці. Пляж зачищений. Надсилаємо основні сили. Майстерна робота. Так, ми зробили це. Що це за камінь такий тут? Вирушаємо далі громить противника. Добре, ось супротивник знову. Противнику працюють на вас. Що це було зараз? Все, що мають. Приготуйтеся до оборони. Підкріплення вже в дорозі. Ви коси. Захистіть плацдарм за будь-яку ціну. Хлопці, давайте збивайте. У нас залишилось 17 хвилин. Осторожно, приближається нова купа противнику. Сокотіться. Займаємо позицію, хлопці. Так, пантеру треба буде Його пушки нам здорово поможуть. ось гэтим шином. Нові сигнали. Мій брат служить на тому лінкорі і він любить постріляти. Так, это есть. Восьмерка. Ага, 8. Прийнято. Спрямовуємо І не трапив. фланг. Ай, холера тебе вери. Вижу дим. Похоже, нашим легіням на землі треба помогти. Мінус 2, добре. Вай. Танкові групи. Займіть оборону. Повітряна підтримка на підльоті. А ну назад. Дюбуа, як думаєш, твій танк зможе перегнати мій? Капітане Мерфі, тут не змагання. Ми звільняємо мою батьківщину. І що за дурне запитання? У мене важкий танк. Як він може бути швидко? Осторожно. Хе-хе. Послідня Лох. і сильна волна Не противника. пробив. Вони будуть з усіх боків. Готуйтеся. Займаємо кругову оборону, хлопці! Противник не поступиться жодним дюймом землі просто так. Але і ми звідси вже не підемо. Что такое? Столько уже БК повзривав. Як это? 3, 2, 1, хочай, давай, хочай. Тебе знову бачити на новому танку. Будь обережний. А у всіх гэты 7, 8, 9 і на УКД? Сукле риск діс вагу. Аж на 40 секунд? А аж на що так много? Квітоно. Що це значить, Дюбуа? Це означає, що їм кінець, Мерфі. Курвіска, ти погляди, а? Повідомте про ситуацію на Голд Біч. Давай 8 секунд ще. Гляди, як він ховається. 3. От ти дим маєш. Стой на місці, стой на місці. Координати лінкору. Мінус 2. Как тебе? М-м-м. Добре. Тепер наша черга наступати. Це лише початок. Але кінець війни вже близько. И что далей? Ну, добре, оборонили гэтую позицию. И все. А, ось яно что. Ось яно что. Там трошки не хапіло на високій складаності, ну. Зовсім трошки. О, а зараз один з... А, усе зрозумів. Там 2, тому що це була складаність висока, а тут низька складаність і одна з одной. Ой. Такое, конечно.
І що далі? Наступне завдання про 6 дзён, што? Мне гэта не падалося, гэта правда? Ой, боже, ну. Ну, не ведаю, паспрабуем давайте ўсё ж таки один раз зрабіць. Высокай складанасці. Хто яго ведае, можа удасться. Трэба будзе нон-стоп выкарыстоўваць гэтыя... Як іх? Артылерію гэтую. Ці лінкоры, яно так называецца, што тыпу гэта з лінкора атакуюць. Што ты мяне страляеш? Што я табе зрабіў? Я яшчэ нават не звёўся. Без командира! Та блядь, як ён гэта робіць? Всім увага! Тут усюди міни! Вони розстріляють нас одного за одним. Швидше до скель. Це самогубство стояти тут на цьому пляжі. Ми як мухи на долоні. Біля скель ми будемо в безпеці. Давайте, ось гэтага, потым ніжняга. Але только хутенька, прашу. Трясся! Бункер знищило наш мінний тральщик! Увага! Працює артилерія противника. Танки застрягли на пляжі. Фокс, потрібна вогнева підтримка. Говорить командир есмінця Франкфурт. Ніяк ні. Не можемо підтримати вогнем. Видимість занизька. Не бачимо ні скель, ні бункерів. Тільки наші танки на пляжі. Продовжуй стріляти по цих бункерах! Бачу танки, що стріляють у бік скель. Ми підтримуємо їх вогнем. Шерман змінив цілі. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він. Давай хутчэй страляйте. І што там думаеш яшчэ? Тут часу нема. Божухна, я вже думав, што ён у вока мне трапіць. Шерман змінив цілі. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він. Як ти гэта робіш, алло? Знає, куди стріляє. І погляді на їх, а? Так, наступне. Шерман змінив цілі. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він. Бункери знищено! Нарешті. Мінний тральщик Хутчэй туди. прокласти прохід. Давай, хлопець, давай, шевелись. Чудова робота. Ми не зможемо Нема влучити часу. бункери на другій лінії. Відступаємо на безпечну відстань. Удачі на березі. Артур Коннолли. Это ніхто. Это просто танк. Шлях відкрито! Нарешті! Угу. Висуваємось! Дуже плотний зенітний вогонь. Не можемо коригувати вогонь лінкора при цій ситуації. Перше мусите знищити зенітки коло бункеру. Але і здоров'я згубив, слухайте, 300 ХП нема. Попереду танки! Гармати до бою! Ось каб тут уже были дали гэтыя дымы, то было б няблага. Уже было вельмі добра. Вільний зенітний вогонь. Не беру допомогти. Ха-ха! Схоже, у противника здали нерви! Ей! Коли зенітки втекли, почувши гуркіт наших танків! Чому його розкид такий малий? Клятий бункер! Ей, Потрібно бачите, все забився. знищити. Ми маємо придушити зенітки якнайшвидше! Тобі ще трапляє трошки? Три 3000 хп ніяк треба забрати. Добре. Тепер я можу коригувати вогонь лінкора. Так, гэты панцир 4 ён направо поехал. Тут павінны яшчэ двое упасть, калі не памыляюся, но...
Використовуй димовий сигнал. Пілот відправить координати на лінкор. І ось така справа добра, а там що він робить? О боже, на 31 секунду буде КД у этого. Ми закріпилися на березі. І він зверне всю кров. Ловіть момент. Ось з этой позиції. З-за этого камня. Вай. Тут я вилажу. Треба дочекатися все ж таки 6 секунд. Давай. Треба сюди хотенько. Эй, что это было? Песок не простреливал? Не простреливаю, а чему он мне показывал, что это пробиваемая конструкция у меня? Четыре, 3, 2. Давай. Ось так. Ти дим маєш. Вижу ціль. Передаю координати лінкору. Так. Нам треба ніяк сюди худший, так. Я пробив. Продовжуйте. Конечно. Витісняйте їх від берега. Ти в сраку 3 рази подряд. Вітаю знову. Вожик був, не стрілися. Ну, акурат, коли ти пішов, вожик прийшов. Наші танки прорвалися нагору. Потрібно А скористатися. ёшкин, матрешкин, ну что это деется тут? Зони їхньої висадки. А ти так само на його на канал підписан, чи ні? Нашого лінкора. Ой. Гульня подбешивает трошки в этом. Говорить капітан Мерфі. Висадились на пляжі, але попали під обстріл. Прошу підтримки, самі прорвати пляж не можемо. Наступний бункер міцний горішок. Познач його. Бункер шмаття, дорога відкрита. Погнали. О, дивіться, Ён шмат агучвае, ну. котлету. Я увогуле захапляюся ім. Яго і добра атрымліваецца агучваць, і Для подальшого просування. даволі часто виходять гэтыя ролики з агучкай. Крацей. Бонжур, месьє. Говорить капітан Тут я його Жуа. трошки попитав. Висадилися в квадраті Мені здається, аж перше, що я один. потрапив. А, на ютубі. Щільний вогонь супротивника. Терміново Як потрібна перше? допомога. Чекай, коли ти Наступний бункер добре захищений. Потрібно любиш сам гуляти, ці ти не ведав про Руді, Відік на пляжі, а ми з капітаном Мерфі і затримали гэтак далей. Прекрасний план. Дамо їм перцю. Так. Чудово. Починайте просування до вид материка. Максимо на мій. Ми на крок ближче до визволення моєї батьківщини. Я б зараз не відмовився би від кружки кави. А краще кружку англійського чаю. Але кава теж згодиться. Так. 8 секунд jeszcze. 5, 4, 3, 2, 1. Ось так. Передаю координати лінкору для удару. Ха! Шлях вільний! Нарешті ми зможемо приєднатися до бою. Хай живе на Франц! Тепер разом з капітаном Дюбуа ми маємо достатньо сил, щоб розібратися з тим Так. бункером на горі. Як панцира гэтага. Пантера, пробачте. Інженерні групи розчищені.
найкращі виногради на Ай-яй-яй-яй, не землі. трапив. Son of Hans. А як же сказав? Так, добре, затримав. Ну де там Дюбуа? Едете? Не. Вроде потом. Вспомнив, перший був молоток, бо ён у Герої Магії гуляв. Слухай, молотка навіть не веду. Правильно поставлений бойовий сигнал. Хоча приносить удачу, і вогняний у постріл. Герої Магії гуляв, слухай, ну, мабуть. Я навіть не пам'ятаю, з якого года я гуляв в Герої Магії. Я на мені десь є. Суворий спонсор своїх Уже хіба що 20 годов минуло. Ну так ладно, 23 як мінімум минуло. кінець. Тільки я гуляю в Герої. Означає цілі вимовими сигналами. Холера. Лінкор прискорить визволення на Франс. Пошукаю його на ютубі, этого молотка. Вижу димовий сигнал. Передаю координати на лінкор. Ехо 5 захоплено. Танки просуваються вглиб. Забезпечити повну вогневу підтримку. Зенітки розбито. Спускаюся долу. Тепер маємо дати ліпший Я вогонь про Руді нашого коли що лінкора. мало що ведаю, але мені подається, що ён має некое дочинення Якщо виведемо їх до гульневої журналістики, яка ось у нас існувала. Пам'ятаєш, таке видання було віртуальної радості. погляньте на це, хлопці! Королівський ОПС заходить Коли не помиляюсь, я 4 роки був підписаний на це видання, то вище пілотаж. на от у Білорусі засталися подшивки з журналами, ну, з газетами. Так, мене амаль що знищили. Молоток якось не струни робить, мені подається, але звичайно вечора. Вечір нормальов, у мене, я акурат таки перед сном займаюся ось серфінгом. Повітряна підтримка на підльоті. Нічого цікавого. Бо це акурат таки увечері відбувається. Дим на цілі. Передаю точну позицію лінкору. Тисяча. Ні, ніколи не цікавився журналом про... А, ясно. Радий, що ти повернувся. Твоя стійкість надихає. Я ще пам'ятаю, як це віртуальна радість з бумажного формату. І вони перейшли у Ютубу. Робили там некоторые огляды. И разные гэтые новинные выпуски, новинный дайджест. Але потім ніяк заглохло гэтого і все. Підрозділи підготуватися до розгортання. Подохни уже. 41. Хо-хо, не знищають. Маніфік! Берегові гармати замовкли. Тепер лінкор може підійти ближче і змінити правила гри. Зараз помилуємося фейерверком. Ось так вас усіх. Паскудников. Займіть оборону. Приготуйтеся до контратаки. Ой-ой-ой. Пляж зачищено. Аліра, знов кубика. Основні сили. Майстерна робота. Так, ми зробили це. Короткий привал і рушаємо далі громить противника. Я в природі ведаю, але ось шмат глядіть, пішов його опошники некілька тижнів. А я вже не пам'ятаю, кольки. Приготуйтеся Ось до так активно. підкріплення. Активно, може з півгоди, може трохи мені. Будь-яку ціну. Бо перше, що мене зачепило у ягонай творчості, гэта він разом з Віталем робили гэты відзік. Хіба що там було якийсь там випуск 12, ці 22, я вже не пам'ятаю докладно. Ну, короче, ось що-то таке було. З якого я зачепився і почав глядіти, бо мене, звичайно, у
Блин, что за докладностью не твоя? Не, ну что это? У меня звичайно у суботу, у полову дня, я ось на такие речи отдаю, но включается недзе там у меня на фоне. Ой, божухна. Б'ють, по мордасам б'ють безплатно. Здохни. І ти здохни так само. Осторожно! Приближається нова група противнику. Шукотіться. Займаємо позицію, хлопці. Не забуваємо про лінкор. Його пушки нам здорово поможуть. О, пантери едуть. Это проблема. Прийнято. Надсилаю повітряну підтримку до вас. Добре. Дев'ятка. Так, треба ніяк гэтых пантераў збіць. Вижу дим. Похоже, нашим легіням на землі треба помогти. Вижу димовий сигнал. Передаю координати на лінкор. Вижу дим. Осторожно. На вас пре Хто послідня там? і сильна волна противника. Вони пруть з усіх боків. Готуйтеся. Займаємо кругову оборону, хлопці! Противник не поступиться жодним димом землі просто так! Нас 13 хвилин засталося, у меня ще 2 життя. Тебе. Саперні групи Трындец. вдоні. Що треба зробити, каб перемогчи? Слухай, так, це усі боти. Це усі боти, яны по скриптах едуть і ну тупо навала ботаў, якая тут спрабуе вось табе перамагчы, твоих поплечнікаў. У цябе ёсць дакладна ты сам і вось гэты Коноллі, Артурчык, з якім вы павінны абараніць вось гэты сектар. То бок усіх знішчыць, пакуль у вас ёсць на гэта час. А час справа ў версе знаходзіцца. А таксама у цябе яшчэ абмежаваная колькасць жыццёў. І ўсё. Вось уся гэтая мэта. То бок ты праходзіш, усё добра. Не, ты прайграеш. І вось ложак быў, чамусьці яго гэта зацікавіла. Не ведаю чаму. Мяне, калі што, вось такія рэчы, яны За будь-яку ціну. насамрэч раздражняюць. Цілі. Передаю точну позицію лінкору. Вижу димовий сигнал. Передаю координати на лінкор. Вось гэтая поскудь, яна вылезла туды, і на што? Усіх на сябе зманіла. От ти дим маєш. Вижу ціль. Передаю координати лінкору. Супер. Сапсу мне ажно 2 дымы. Ну і ўсё на гэтым. Бачыш, тыпу яны захапілі гэта. Не, з мяне хопіць гэтага рэжыму. Ён не цікавы, як па мне. Не ведаю, як вам, хлопцы. Але як для мяне, то не. Лепей я буду прокачваць десяткі. Так. Зараз знайду музыку. Все лепей под музыку Заняться гэтай прокачкой.
Thunder спробував, мабуть, танки, не бачу, там серце, яке висить у мене, танки і самоліти. У самоліти гуляв, мой лепший сябра, який зараз заставився в Білорусі, і ён у їх вельми шмат гуляв, але мне не зайшло, ведаеш чому? Ось гэта трохмернасць, то бок, што ў цябе ёсць высота і гэтак далей, яна трохі мяне так выводзіла з сабе. Ну, не атрымлівалася нармалёва адгуляваць. Канешне, трэба больш практыкавацца было і гэтак далей, але не зайшло, бо я ўвогуле не фанат самалётаў. Караблі, напрыклад, караблі зайшлі значна лепш. Вось, але там геймплей, ён зусім такі вялы. Разумею, што і танкі не зусім шутаны, але у караблі то вяла-вяла, марудна-марудна, і мяне гэта так бянтэжыць. Табе нават не перадаць, то вот трошки там пагуляў, на гэтых хуткіх караблях паплаваў, вось, і на гэтым, у прынцыпе, ўсё скончылася. Вось, а чаму не War Thunder? Да таму, што гэта расійская гульня, гэта ж распрацоўшчык Mail.ru. Я да Расіі кепска стаўлюся, шчыра кажу, бо вельмі даўно стаўлюся кепска, і зараз пасля 20-го года, ну, разумееш, спадзяюся, што разумееш, што я нават не разглядаю такой мажлівасці, каб спонсараваць ніяк Расію ці расійскія кампаніі. Валера, ты паглядзі на гэты раз'езд. Усе паехалі на левы фланг. О, гэта будзе трэш. Гэта будзе трэш. Яны тут асыві ад мяне, так? І... ах, не забраў. Вось, таму War Thunder дакладна не опцыя. Дзякуй, што разумееш. Ось, у мяне з Расіі дакладней спачатку было з расійскай мовай. З ёй трохі не склалася, бо я сам гарадзенец. У нас у Гародні была такая вельмі добрая газета, яна называлася «Пагоня». Вось, і у 98-м годзе я пачалі працаваць, а там у 2000 ці 2001 увогуле я замкнулі. Вось, я быў падпісчыкам і вельмі перажываў на гэты конт. Дык адна з прэтэнзій была гэта тое, што яны публікаваліся на беларускай мове. Трэба было расійскую, бо расійская стала на той час ужо другой дзяржаўнай мовай. Вось, і таму з тае пары я вось заўважаў такое не тое, каб зняважанне беларускай, а як бы гэта мовіць, скорей за ўсё падтрымку расійскай мовы. І ставіўся да гэтага кепска. Пасля 2004-2005 году я нават ніколі не купляў расійскамоўную літаратуру. Бок настолькі я прынцыпова да гэтага падходжу. Так, хлопча, стой. Лови. О. Три пять. Наши поехали налево и там соснули хіба что. І ёсць траплянне. Напэўна, мы гэты фланг пакінем, ці нас адсюль выпхнуць. Ну так, усе налево поехали и там подохли. Бизонт, стой на месте. Ёсць траплянне, прамое. Т-30 вышел. А я на КД. Ось, до речі,
Лунары. Пагадзіся, тут значна лепш дынаміка гэтага бою в параўнанні з батамі. Ты глядзіш туды-сюды, за мінімапа глядзіш, як там праціўнікі рухаюцца, карацей кажучы. Не перарухаюцца, Жэйна. Так, тут застаўся адзін бізонт. Нам трэба... І гриль адступае. Так, у такім разе нам трэба сюды і зводзіцца налева. Рандом усё ж таки значна дынамічнее у параўнанні з гэтым рэжымам батамі. Знаете, што застаўся пры сваіх поглядах, бо я нарадзіўся ў расійскім асяроддзі, цытапана адмова для ўсяго расійскай патрабавала. Ну так, у мяне так дакладна тое самае, абсалютна тое самае. Я нарадзіўся ў сям'і, якая размаўляў па-расійску. Дарэчы, адзінае, што, магчыма, мяне адрознівала ад цябе, гэта тое, што ўсё ж такі мне была бабуля дзедуля, яны на вёскі жылі. Вось. І, канешне, яны беларускамоўныя былі. Я ўжо, калі быў дзіцём, то разумеў штосьці складанае ў гэтым, што прабацькі размаўляюць беларускаю, так, а бацькі самі расейскую. Вось, адсюль і пайшло такое трошкі непаразуменне. І нават я да апошняга, мабыць, да апошніх гадоў 15, вось, не разумеў гэтай важнасці, гэтых умоў, у якіх раслі мае бацькі, чаму яны расейскамоўныя сталі. Вось, мы-то нават не падазравалі, чаму мы па-расейску размаўляем. Так, ні я, ні мае сваякі, ніхто. Вось, ай, хіба што ўсё гамон. Прамазаў. Зараз чакай, звядуся. Вось, і карацей, такім чынам... Заўсёды, конечно ж, я разумеў беларускую, таму што, зноўку, ўсё лета я праводзіў на вёсцы, на Нёмане. Вось, і там усе гэтыя справы, абсалютна ўсё рабілася па-беларуску. Сам жа я з бабуляй і дзядуляй размаўляў расейскаю. Вось, але ўся гэтая традыцыйнасць, яна так упітвалася праз скуру, размовы і гэтак далей. Вось, таму нейкае адчуванне, а менавіта пачуццё роднай мовы, яно было. Тым не меней, ўсё ж такі я вырас у расійскамоўным асяроддзі і нават не уяўляў, наколькі гэтае пытанне будзе вырашальным, асабліва пасля пачатку вайны на ўкраіне. То бок, калі вось гэты імперыялізм расійскі, ён абапіраўся на тое, што ўсе размаўляюць расійскай мовай, гэта азначае, што тупыя рускія. Вось, і гэта трошкі так мае мазгі зламала. Але калі што, я не адмовіўся увогуле ад расійскага. То бок і расійскі контент, і ўсё астатняе, інфармацыю гэтую я карыстаю на расійскай мове. Калі што, у мяне жонка размаўляе толькі расійскаю, бо яна напалову украінка, другая часціна гэта расійская і польская. І яна да беларускай ставіцца так сабе. Вось, толькі я сваім імпэтам яе трохі заражаю. А калі б не я, то яна ўвогуле бы ставілася кепска да Беларусі і беларускай культуры. Вось, і... То бок, як бы выйсці на нейкую такую, ведаеш, нармалёвую думку на гэты конт. То бок, тут, у медыапрасторы, я папулярызую беларускую мову, таму што гэта неабходна, таму што, ну, такая мэта ёсць. Я вот вось хацеў бы, каб аднавілася гэтая газета «Пагоня», аднавілась гэтая беларуская дзяржаўнасць незалежная ў межах беларускай мовы, беларускай культуры. І калі сам пачаў актыўна шукаць контент на беларускай мове, тупа не знайшоў. Адсюль нарадзілася ідэя стварыць свой канал. Каб гэтага контенту з'явілася проста больш. А так я пачаў больш цікавіцца, калі гісторыяй захапіўся беларускай, так. Дарэчы, тут у Польшы я пазнаёміўся з Уладзімірам Арловым. У мяне ёсць 2 кнігі ягоныя. Я папрасіў яго падпісаць, ён гэта
сардэчна зрабіў. Гэта вельмі цікава было. Карацей, і гэта так я адступіў. Вось. А што тычыцца развіцця, ну то бок, як мы ж уже з тобой абмяркоўвалі, трэба разам неяк аб'ядноўвацца, каб гэта ўсё прасоўваць, каб больш контенту было, больш цікавостак нейкіх абмяркоўвалася, генеравалася і гэтак далей, ўсё гэта на роднай мове. Не тое, каб ведаеш, як гэта робяць інтэлігенцыя сучасная беларуская, што цытуючы гэтага на Б пісьменніка, тыпу не пакідайце беларускай мовы нашай, каб яна не ўмерла. Не для гэтага. А менавіта з-за таго, што халера, бля. Карацей. А менавіта дзеля таго, каб проста былі шансы на стварэнне, у прынцыпе, нейкай асобнай ад Расіі культуры і пространства такого самастойнага, вось так бы. Каб не было нават гэтых прыцязанняў да нашага боку расейцаў. То, мол, чым вы ад нас адрозніваецеся, бо гісторыю яны сфальсіфікавалі, вось, дабраліся да уніфікацыі моў вельмі даўно, ну і там, бляха, гэтыя жэтоны яны трохі падбешваюць. Вось. Ну, такім чынам, каб яны разумелі, галоўнае яшчэ даць расіянам і расейцам увогуле даць зразумець, што беларусы гэта не расійцы. То бок у вас сваё, у нас сваё. І захоўвайце дыстанцыю. Так, калі коротка, план на танкі. Хацелася б яшчэ ў Евротрак сімулятор ўсё ж такі пагуляць. У мяне там одна задача засталася. Таму што? Таму 20 хвілінаў, не больш, то бок 2 боя згуляю ў танкі і ўсё на гэтым на сёння. Не, ўжо тут нікога няма. Ва ўсім, і хацелася б, каб яно так было, слухай, каб я ва ўсім меў рацыю, але яно так не заўсёды становіцца. Так. Трэба наступны барабан пад калібераў зарадзіць, каб іса гэтага прабіваць. А, яшчэ 8 секунд. Ну-ка. Не полетела. Добре, што ён падставляецца так якасна. Та ідзі ты ў сраку, бляха. Дакладна стрэлу, як на арце. Так, і он тут наглее. Не наглее, ён так падсоўваецца трошки. 18 секундаў. Ай! Засвяціў. Скуда. Будзе кантраляваць мяне, так? Ну так, трошки кантралюе. 4, 3, 2... Давай, страляй. І в ангар. Да загарысь ты ўжо. Так, Паттон. Мне блага было Паттона надо забраць. М103. Ага, добра так падстаўляўся.
Е-75. Гэтага так просто не забрать. Гэтага так не высовывайся, панцир. Как тебе черти драли, ты только погляди на гэта. Яны гору адабралі, а со 130 стаіць тут. У пуце. І што рабіць? Вай, нешта мяне тут зажалі з усіх бакоў. Давай. Ну, конечно, ты не трапишь. И знову не трапишь. И тут не трапишь. Один набой только застался. Эх, на жаль. На жаль. Добрая справа, бои тут выглядаюць як і тыя, даволі дынамічна, просто здаецца для цябе ёсць розніца, бо тут складаней з-за таго, што людзі... Магчыма, слухай, магчыма. Давайте КС-ку. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with. This life like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. And then I fall too deep. Will you be there when I wait to save me? КС, супроть восьмерок. Будем штурмовать гору. Арты нема, добра. Карацей, тут будем стоять. А у іх? Ці ёсць у іх некія супраціўнікі моцныя? Харрикейн. А што за Харрикейн? Дакладна не футболіст. Так. Амстердар Б, ага. Дзе мае ўсе? Вось тут ён, добра. Не, Харрикейн, ты... Паскуда, ён мяне засвяціў. Вай. Што не чакаў? А мы тут. Mm. 268 стоит там. Куда ты поехал, 277? Ну что ты так робишь? Ду-ду-ду-ду-ду. А, блядь. Я думаю, что там такое уже здарилося, что я так долго перезаряжаюсь. Два. В землю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Не, наши СТ, конечно, дурницу зробили, яны засталіся на гары. На што яны там засталіся? Так, Хары. Хары нешта павінен тут засвяціць сам сабе, так? Oh, I can't see Трохи прыйдзецца пастаяць. through your veins. Калі Хары сам сабе не свеціць, то мы для яго засвецім. Ці то тут, ці то тут. Калі хто будзе ехаць. Оп. Так і ёсць. Так і ёсць. А стаім, патрымаем фланг. А наши СТшки, ну хай стоять, і наш фулове. Їм страшно ТПшки гублять. Так. Ніхто вниз не поедет. Воу, та перемогла. Надо будет икса снять, не забыться. Gotta find my way to you. No matter what I do. Gotta find my way to you. Your heart is drifting out of reach. Gotta find my way to you. No matter what I do. Gotta find my way to you. Even though you're next to me. Gotta find my way to you. No matter what I do. Gotta find my way to you. Your heart is drifting out of Так, хіба що я стою, а остатні яны ад'ехалі. Ай-яй-яй, зводься. О, гэта мой стрэл быў апошнім. Утер, ты што? Эп. Живы. А то я уже трохи занепокоюся. Чекай. Туди. Ну давай, ну. Я допомогу, давай. Только я шотный, ты разумеешь это, не? Сыться. Ну поедешь ты не? А вот Хары уже поехал. А ты на место стоишь. Ну поехали. Давай. Ой, не, хлопче. Братва. Ой, кольки вас повылазило после сериалу гэтага дурнога. Что, давай. Пражет-то. Нават пражета зробіць лепшую працу, ніж ты. О, 268 ёсць. Воу, як його порвали просто. Не-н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 е. Не трапишь. Добре. Добре. Так, 11:50, яшчэ один бой. Яшчэ один бой і перейдем у Евротрак симулятор. Ух, насыпали.
сюди ходи. Так, на чим згулять? О, чекай, ти хомяк так само перемог. Де хомяк? І он тут. Так, что у нас тут? До скрытности. Максимальной хуткости перед... Ну, конечно, это. Вот такая есть маскировка, не разумею. Так, який танк взять? Е-75 які? Что я что-то думаю? Сериал забылся сказать. Про гэтых, слухай, про гопников. Він же был популярный совсем недавно. Понараджаліся паўсюль гэтыя нікі з пацанамі. Там за паняцці нейкія пачалі прад'яўляць. Чушпаны, вось хто з'явіўся. Халера. Я забыўся там пра гэтыя позныя 80-е, пачатак 90-х. Пра школьніка. Зразумеў. Ну, так само, я не памятаю, як ён называецца. Гаўно нейкае, сапраўды, прапагандысцкае. Але не памятаю назву ввогуле. Калі мой сын глядзеў, то я яму трохі вытлумачваў за тое, што там дзеецца і увогуле на што трэба звяртаць увагу, а на што не. Так, едем тупо уперед, упираемся ў замак, чакаем на ворага. Я не глядзеў. Не, кажуць, што серыял якасны. Мой малы, калі глядзеў, то ён захапіўся нават гэтым. Трохі там пачаў размаўляць тою моваю, вось, але зусім не разумеючы сэнсу гэтых словаў. І сапраўды можна казаць, што серыял знялі якасна. Але вось мета, па якой яго знялі, ўсё ж такі яна такая... Мета ўсё ж такі, каб зняважыць каштоўнасці звычайныя чалавечыя, якія не ў фаворы сёння ў Расіі. 430. Здароў, сябра. Чакай яшчэ. Адкажаш мне? 3, 2. Не пробіў. На жаль. Кобра стаіць, глядзіш ты. А ну. $49. Ну так давай меняться. Давай, я тебе 500, ты мне 49. Ну, не трапит. Да что такое? Два, 5, 7. Добре, што ляціць яшчэ так, слухайце. Четыре, 2, 1. Не, я разумею, конечно, что мы тут в упоре.
Але ўсё ж таки ляціць няблага. Звычайна значна горш атрымліваецца. Ну-ка. Ой. Поставили на накаточек. Не, ну мы тут проиграли, коли что. Бо яны уже и аллею у нас отхопили. И так маловероятно, что мы неяк тут выкрыскаемся з гэтага. Кобру я свечу. Кому кобру не забирают, я не разумею. Так, КС-ка съехала. Угу. Эх, каратей. Так, что могу сказать? Я могу сказать только на этом, что все на сегодня. По World of Tanks докладно. Ось, тому дякую табе, Lunar One. Дякую, конечно, Вожику, что завітали, дякую, что трошки поразмаўлялі. Гэта было значна лепш, ніж без вас. Ось, а таму сустрэнемся трошки пазней, магчыма заўтра. Калі вас цікавіць World of Tanks, калі не, то Eurotrack симулятары. Слухай, можно тебя попросить, коли будет час, я снял учора ролик про Ghost of Tsushima. Ось, коли будет час, то зерни, там погляди, ён даволі доўгі, але гульня мяне зачапіла. Ось, і калі будзе у тебе нейкія думкі, то калі нас падзяліся імі, а таксама будзе меркаванне стрыміць гэтую гульню ці просто выкладаць у відэа, што будзе лепш. Ось, і карацей, дзякуй табе таксама. Вось, а астатнім падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, разам мы пераможам. Дзякуй вялікі за увагу, сустрэнемся трохі пазней.